Мої щирі вітання усім глядачам медичного телепроекту «Лінія здоров'я». Запрошую вас до медичної телерозмови. Експерт сьогоднішньої програми Андрій Георгійович Дугельний, кандидат медичних наук, завідувач відділення мікрохірургії ока Вінницької міської клінічної лікарні номер 3. Тема сьогоднішньої розмови – офтальмологічні патології та методи їх лікування. Вітаю, Андрій Георгійович, в нашій студії. Наскільки поширеними є офтальмологічні захворювання у наших співвітчизників і які патології переважають? За останній час кількість очної патології збільшується, тому що навантаження на орган зору за останні роки, десятиріччя, воно в декілька разів збільшується. І орган зору не встигає пристосуватися до такої кількості навантаження. Це і комп'ютери, і інтернет, навантаження дуже велике. Велика кількість інформації в нас проходить через орган зору. Все, що ми сприймаємо, ми на ньому фокусуємо свою увагу, так чи інакше навантажуємо орган зору. Андрій Горичу, тут має місце спадковість, стиль життя людини, звички. Що запускає механізм дії патології органа зору? Спадковість дуже впливає на розвиток патології, але тут можна декілька факторів, які впливають. Це і спадковість, і, як я спочатку сказав, це навантаження. Тому що самого дитинства ми бачимо, що навантаження збільшується і в школі, і в інституті. Кількість тої інформації, яку треба сприймати людині, вона дуже велика, і з роками вона тільки збільшується. І спадковість теж, якщо у родичів, у мами, у тати, у близьких, бабусі, дідусі є, наприклад, такі поширені хвороби, як короткозорість, далекозорість, то велика ймовірність, що в дітей теж може бути така хвороба. Але прогресування цієї хвороби залежить від того, як людина буде себе вести в житті. Тобто треба дозувати навантаження, якщо ми маємо обтяжену спадковість. Офтальмологічний скринінг як такий, задля попередження захворювань очей. Як часто необхідно відвідувати лікаря-офтальмолога, окуліста з метою, аби не розвинулись ті чи інші патології зору? Якщо це молодий вік, то вистачає одного разу на рік, обов'язково треба, щоб людина спостерігалася. Якщо ми кажемо профілактувати таку важку хворобу, як глаукома, то після 40 років обов'язково всім людям хоча б один раз на 3 роки вимірювати внутрішньоочний тиск. Тому що глаукома – така хвороба, яка на початкових стадіях ніяким образом себе не проявляє. Тобто немає ніяких дискомфортних явищ в людині, а хвороба вже може починатися. І коли людина звертається вже з проблемою зниження зору, це вже не початкові стадії хвороби, а вже далеко зашедші чи середня ступінь хвороби. Власне, що має насторожити людину в відчутті сприйняття світу, якщо вже необхідна профілактична така консультація лікаря-офтальмолога або ж більш детальна така діагностична база? Ну, саме звичайне, основне – це зниження зору. Якщо людина відчуває, що в неї знижується зір, особливо це, якщо молода людина, то обов'язково треба консультацію окуліста. Також самі звичайні проблеми, коли око червоніє, наприклад, або є відчуття стороннього тіла, це все, при цьому всьому необхідно звернутися до лікаря для того, щоб був вірно встановлений діагноз. Це може проявом бути як і незначною патологією, яка може лікуватися звичайним закрапуванням крапель, а може бути початком якоїсь серйозної хвороби, яку треба спочатку встановити і вчасно лікувати. Від правильно встановленого діагнозу, звісно ж, залежить успіх лікування. Так, у нас є телеглядач на зв'язку, Андрій Георгійович, який приєднується до розмови. Чуємо вас, ставте, будь ласка, свої питання. Здравствуйте. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, моя донька дуже любить грати ігри на телефоні, планшеті, і може так просидіти десь годину чи більше. Наскільки це небезпечно для її очей, і скільки часу дозволено таким дітям, як вона, 4 рочки, гратися телефоном? Дякую.
Поширене запитання від матусі. Дійсно, да. Дійсно, обмежити взагалі дитину від комп'ютера зараз це неможливо, тому що ми будемо і шкодити людині, тому що зараз велика кількість, ще раз кажу, інформації йде саме через комп'ютер. Але сам час роботи за комп'ютером дійсно має значення. Треба робити перерви в роботі, щоб це було не більше 20-30 хвилин, і потім людина повинна зайнятися якоюсь іншою роботою, і через там півгодинки, годинку можна знов працювати. Але треба, щоб не було такого, людина сідає за комп'ютер, особливо дитина, вона час в неї спливає дуже швидко. Тому це треба контролювати, щоб, ще раз кажу, щоб робота за комп'ютером не була більше 20-30 хвилин. Ви наголосили, Андрій Григорович, що всі захворювання дещо помолодшали, прогресують, вони офтальмологічні. Технологія і розвиток світу сприяють цьому, на жаль. Тому, так, напевне, з дитячого віку такий контроль і самоконтроль з боку батьків, так? Дуже важливий. Дуже важливий. Глаукома як одна з поширених офтальмологічних недуг. Так. Власне, про цю хворобу, Андрій Григорович, і чому невчасне лікування може призвести до небажаних, навіть трагічних випадків? Так, глаукома – це дуже серйозне захворювання. Серйозність полягає в тому, що ті зміни від глаукоми, які проходять в оці, вони є незворотніми. І саме основне, воно призводить до поступового погіршення зору. І якщо людині вчасно не дати допомогу, і вона не лікується на протязі всього періоду, коли є хвороба, то призводить до повної втрати зору, і вже ніякі краплі або операції не зроблять так, щоб людина знову стала бачити. Як я вже казав, вона на початкових стадіях ніяк себе не проявляє. Початок хвороби є безсимптомним, тому дуже важливо своєчасно звертатися з профілактичними оглядами, вимірювати внутрішньоочний тиск, тому що одним із проявів глаукоми є підвищення внутрішньоочного тиску і звуження полів зору. Звуження полів зору, теж якщо воно незначне, а на початкових стадіях воно незначне, воно людиною не визначається, тільки можна за допомогою спеціального зробити це обладнання. І офтальмоскопія – це ми дивимося очне дно, наскільки змінена нервова тканина всередині ока. І оці три показники можуть нам сказати, показати, є в людини глаукомний процес чи нема. І якщо ми вже виявили глаукому, спочатку ми призначаємо краплі і дивимося, наскільки адекватне це лікування. І якщо ми за допомогою капель нам вдається знизити тиск, то людина починає їх капати і просто раз на півроку міряє тиск, щоб не пропустити знову його підвищення. Знову є телеглядач на зв'язку. Андрій Григорович, актуальна наша сьогоднішня розмова для співвітчизників. Отож, чуємо вас. Алло, ставте своє питання. Здравствуйте. Мій дідусь має глаукому, але боїться оперуватися. Хочу знати, чим небезпечне зволікання, власне. Дякую. Спасибі. Дякую. От якраз в тему, да, так? Не все те, що... Не кожна глаукома потребує оперативного лікування. Спочатку, як я вже казав, це краплі. І тільки коли краплі не допомагають, а зараз крапель є велика кількість, то тоді робиться операція. Операцію треба робити, якщо є підвищення тиску і краплі не допомагають, треба обов'язково робити операцію. Тому що якщо це не робити, то втрата зору йде дуже швидко. І зволікання це приводить до того, що виникає атрофія зорового нерву, яка призводить до незворотньої сліпоти. Дійсно, будь-яка операція – це ризик, але ризик операції і ризик втратити зір зовсім, він несопоставим. Тому ці операції робляться вже багато десятиріч, велика кількість клінік може допомогти. Це обов'язково треба робити, і в 95-6% випадків вона проходить добре, і людина за допомогою операції відбувається стабілізація процесу, і вона бачить довше і краще. Повертається до якісного життя. Кажуть, іноді навіть ті пацієнти, яких ми зустріли у вашому відділенні, вже прооперовані, що в них якість зору навіть краща, аніж була в молодості. Це теж дуже важливо. Так. Андрій Григорович, про діяльність Центру мікрохірургії ока Вінницької міської клінічної лікарні номер 3. Ви дуже молодий, перспективний завідувач цього відділення. Сьогодні колектив під вашим керівництвом відділення працює злагоджено, системно. Ви відвідуєте багато симпозіумів, конференцій, всі новинки привозите і впроваджуєте їх в життя. Отож, яку допомогу надаєте?
З якими патологіями можуть звертатися до вас? Основна патологія, до якої до нас звертається, це катаракта, глаукома, дистрофічні захворювання очей, також профілактичне лікування таких хвороб, не профілактичне лікування, а лікування таких ускладнень, як при цукровому діабеті, гіпертонічної хворобі. Все це потребує періодичного, раз на півроку, лікування для того, щоб підтримувати той стан очей, який є в людині, на жаль, при загальних хворобах, як я казав, наприклад, цукровому діабеті. Робимо операції вже більше 10-15 років, робимо це за сучасною технологією, методом ультразвукової фокоемульсифікації. Ми одні з перших в місті почали це робити, запровадили цю методику, і вона на сьогоднішній день є найбільш сучасною в світі, яка дозволяє нам допомагати хворим з катарактою та глаукомою. Це золотий стандарт в лікуванні катаракти і глаукоми, так? А про це я пропоную подивитися сюжет, про відділення, про те, наскільки малоінвазивна операція при таких очних патологіях, як катаракти і глаукоми, повертає пацієнта до якісного життя і надає йому можливість бачити світ яскраво. Вінницький міський центр мікрохірургії ока має давню історію. Сотні пацієнтів з різними патологіями зору, звернувшись сюди, отримали високоякісну фахову допомогу. Більше 10 років відділення працює за новою сучасною методикою в лікуванні одного з найпоширеніших і різних захворювань очей – катаракти. Завідувач відділення, кандидат медичних наук Андрій Георгійович Дугельник каже, саме новітня методика лікування катаракти, яку застосовують, допомагає хворим 100% повернути зір. Обладнання, на якому проводяться малоінвазивні операції – це ультразвуковий фальсомульсифікатор провідної світової марки офтальмохірургічної технології. Цей метод лікування катаракти є золотим світовим стандартом. Оперативне втручання триває 15 хвилин, відновлення після операції швидке, результати якісні та успішні. Суть операції заключається в тому, що ми мутний хрусталик удаляємо і на його місце ставимо, вставляємо нову іскусственну лінзу. Если раньше мы это делали с большим разрезом, то сейчас нам это позволяет с помощью нового оборудования сделать с минимальным разрезом, который не требует накладывания швов. И операция идет в среднем 10-15 минут. То есть это самая современная на сегодняшний день в мире методика, которая позволяет нам быстро и качественно вернуть зрение пациенту. Хрусталик имеет мягкую структуру, то есть он через специальный картридж проходит внутрь глаза и там распрямляется, то есть не требует большого разреза для имплантации хрусталика, что тоже о чем я говорил, после этого не надо накладывать швы. И глаз восстанавливается намного быстрее, чем это было раньше. Пациенту капается капельная анестезия и никаких дискомфортных ощущений, ни боли, ни рези он не ощущает, то есть не требует даже никаких инъекций для анестезии, то есть это только капельная анестезия, и больной не ощущает никакого дискомфорта или боли. Мы оперируем катаракту в любой стадии, и просто для того, если катаракта зрелая, то для того, чтобы удалить мутный хрусталик, надо больше времени и энергии ультразвука для того, чтобы его разрушить и забрать. Поэтому не стоит тянуть с операцией, потому что тогда она будет проходить более быстрее, и воспалительный процесс после операции будет меньше, если катаракта не зрелая. И наоборот, если зрелая, то это будет дольше, чем обычно. Пацієнтку офтальмохірурга Андрія Георгійовича Дугельного Зінаїду Прісіч ми зі знімальною групою зустріли на наступний день після операції, яку їй зробив лікар. Вдячних слів на його адресу жінка не шкодувала. Я звернулася із проблемою такою, що я погано почала бачити. Ну і спочатку не звертала на це увагу, але вже прийшов край і мені порадили, щоб я приїхала в третю лікарню. Взагалі, слава про цю лікарню йде далеко. Коли я прийшла сюди, мене зустрів завідуючий Андрій Георгійович. І я тільки переступила поріг цієї лікарні, зразу відчула, що я попала туди, де треба. Він довгий час мене наблюдав, тому що в мене був тиск очний, назначав мені різні ліки, а вчора мені зробили операцію. Операція пройшла дуже швидко, я навіть відчула, і вперше я побачила, який гарний лікар мене оперував. А то я його не бачила, а тепер бачу, який молодий, гарний і ще й має такі золоті руки. Мої люди, які лежать, пацієнти в палаті, передавали теж від них велике спасибо.
спасибі. І особливо лікарю нашому завідуючому Андрію Георгійовичу. Відчувається, що він хазяїн, що людина, яка дійсно повинна керувати таким відділенням, уважний, чуйний. І я це чула навіть від його підлеглих. Вони говорили, що це дуже золота людина, він ніколи не повисить голос, він ніколи не принижує. Наприклад, чи то була санітарка, чи то медсестра. Він так відноситься на рівні з ними. І я би рекомендувала і іншим лікарям, інших лікарень, щоб вони переймали досвід роботи цієї лікарні, щоб вони були такими уважними, чуйними, людяними, як ці працівники цієї лікарні. І я бажаю і всьому цьому колективу здоров'я, благополуччя, і всіх, хто в нас буде, там, де я проживаю в місцевості, десь лікуватись, буду направляти лише в цю лікарню. І ще хочу особисто подякувати своєму спасителю, своєму лікарю, завідуючому Андрію Георгійовичу за його золоті руки. І хай його Бог береже, щоб в нього ніколи ручки не боліли, і щоб він так людям приносив радість, щоб ми могли бачити світ і радуватися життю. 100% повернення зору після прооперованої катаракти у пацієнтки – це один із багатьох випадків, каже офтальмолог Андрій Духельний. Його досвід, знання плюс можливості сучасного обладнання – це складові здоров'я очей у пацієнтів. Хвора до нас звернулася з діагнозом катаракта, ми її прооперували і, як ви бачите, на слідуючий день після операції досягли 100%, зір у неї відновився до 100%. Це нам вдалося зробити завдяки новому обладнанню, яке в нас є. Якщо раніше ми оперували і око у людини довгий час потребувало відновлення, то сьогодні ми можемо вже через декілька годин після операції відновити зір до 100%, як ви бачили у цієї пацієнтки. У вінничанки Ніни Перегодової своя життєва історія щодо погіршення зору. Звернувшись до офтальмохірурга Андрія Георгійовича Дугельного, каже, почала нове життя зі здоровими очима. Стало плохо видіти на лівий глаз. Я в молодості працювала швія, модельєр, і, мабуть, втратила зріння. Ну і вже возраст, діночка, вже скільки ж. Ходила, лечили, ну, прийшло время, созріло, що потрібно робити операцію. От вчора мене прооперували. Ну, всього операція длилась. Через 15 минут я була вже в палаті. Все хорошо. Палати отличні, персонал отличний, починає з медсестер. Ну, а вже за врачей говорити нічого. У них у всіх золоті руки. Шопен писав музику глухой. Едуард Осадов сліпой. Ну, а нас доктор не допустив, щоб ми сліпли. От так вони о нас заботяться. Ну що, дуже благодарна всьому персоналу, а доктору-то особливо. От, пусть всім вертається зріння. Колектив міського центру мікрохірургії ока невеликий, проте масштаби допомоги лікарів, медсестер, санітарок в плані порятунку хворих з різними дистрофічними захворюваннями очей, за глаукомою, катарактою об'ємні. Завідувач відділення, кандидат медичних наук Андрій Дугельний каже, катаракта – не вирок за умови своєчасного звернення до лікаря. Нині в міській клінічній лікарні номер 3, що в районі Старого міста, в центрі мікрохірургії ока є фахівці і те обладнання, які здатні повернути зір людей. Надати їй можливості жити якісно і повноцінно. Катаракта сьогодні не вирок, вона лікується повністю і можемо досягати 100% зору, але не треба катаракту доводити до зрілої стадії, тобто коли людина зовсім перестає бачити, а потрібно це робити зараз на більш ранній стадії, тому і вдається відновити зір швидше. Це телепроект «Лінія здоров'я». Продовжую медичне телеспілкування. І з моїм гостем у мене сьогодні Андрій Георгійович Дугельний, кандидат медичних наук, завідувач міського відділення мікрохірургії ока, офтальмологічні патології та методи їх лікування. Тема розмови. Маємо глядача на зв'язку. Отож, чуємо вас. Ставте своє питання. Здравствуйте. У мене така проблема. Останнім часом почала помічати, що до кінця дня печуть очі і червоні. І в чому може бути причина цього? Дякую. Враження справляє, що це молода пацієнтка, напевно, що ваша, так?
Так, дійсно, за останній час такий діагноз, як астенопія, астенопія – це швидка втомлюваність очей, вона має велику поширеність. Є велика кількість причин, яка до цього призводить. Одна із основних – це недокорекція, коли людина погано бачить, наприклад, це в людей, які після 40 років вже поступово починають погано бачити на близькій відстані. Це такий діагноз, називається пресбіопія. І якщо своєчасно не призначити окуляри, то людина при тому, коли читає, йде дуже велике навантаження. І втомлюваність очей, вона збільшується. Тому дуже важлива корекція, якщо є проблема близорукості, короткозорість, якщо не докоригувати за допомогою окулярів, то відбуваються такі от скарги. Плюс теж навантаження має значення. Якщо має місце така проблема, обов'язково треба звернутися до лікаря і або призначити корекцію. Є ще такий стан, як синдром сухого ока. І він теж впливає на стан очей, і сльозотеча може виникати. А може проблема бути в тому, що недостатньо людина добре бачить, треба призначити окуляри. Треба визначитися у лікаря. Власне, це все визначається індивідуально, так? Але консультація лікаря є обов'язковою. Тут самолікування не може бути прийнятним, так, Андрій Георгійович? Так, звичайно, тому що можна пропустити велику кількість хвороб. Так. Ми бачили в сюжеті, і, власне, коли відвідали ваше відділення, що офтальмологічне обладнання, яке є у відділенні, вами очолюваному, це високотехнологічне, досить сучасне, яке є і в Америці, і в Європі. Сьогодні це все вже присутнє в нас, на теренах Вінниччини, так, власне, в центрі мікрохірургії ока. Наскільки це важливо для лікаря-офтальмолога, Андрія Георгійовича, в плані хірургії? Дуже важливо, тому що це дає нам змогу робити свою роботу якісно, на високому рівні, і надавати допомогу на сучасному рівні, на європейському оперувати і катаракту, і глаукому, для того, щоб повертати зір досить швидко. Якщо раніше ми ці операції робили, і дуже довгий час око було запалене після операції, потребувало людина знаходилась довгий час в лікарні, то зараз вона перейшла в розряд амбулаторний. Ми можемо в той же день людину відпустити додому, і вона буде приходити до нас лише на профілактичний огляд, для того, щоб спостерігати за оком перші післяопераційні дні. Катаракти і глаукома. Ці патології, якщо поставити на шальки терезів, вони не переважають одна одну? Чи є ріст однієї або ж іншої, Андрій Георгійович? Збільшується кількість і катаракти, і глаукоми, і особливо більш молодому віці. Але тут, якщо катаракта і людина з катарактою, ми оперуємо катаракту на любій стадії. Це і на початкових, коли є незначне погіршення зору, і коли є таке поняття, як зріла катаракта, коли людина зовсім перестає бачити, і тоді робиться теж операція. Але зір після операції, якщо це катаракта початкова, більш швидше встановлюється, покращується зір. І навпаки, коли це зріла катаракта, то після операційному періоді запальний процес більший. Якщо ми будемо говорити про глаукому, то тут, якщо вже відбувається при глаукомі втрата зору, то вона є незворотня. Тому дуже важливо своєчасно її встановити діагноз і призначити лікування. Тому що основна задача при глаукомі – це не дати процесу дуже швидко розвиватися. Це хвороба хронічна, від якої повністю вилікуватися неможливо. Це треба постійне спостереження у лікаря і контроль тиску. Андрій Георгійович, пацієнти, які до вас мають можливість звернутися, що їм необхідно мати в арсеналі аналізів? Чи, власне, потрібно тільки прийти, проконсультуватися у вас на місці і потім вже спрямований маршрут подальше? Ми консультуємо всіх хворих із обстеженнями і без обстежень, але якщо необхідно подальшому оперативне лікування, то ми говоримо необхідний перелік аналізів, які людина повинна здати перед операцією. І якщо ці аналізи в нормальному стані, і призначаємо вже день на операцію. Але консультацію
людина може прийти як з обстеженням, так і без обстеження. Сьогодні пацієнт має можливість вибирати. А ваш центр мікрохірургії ока, хоча він і міський, обирають багато пацієнтів не тільки з міста Вінниці, а й з інших міст, і з районів. Чи є доцільним от саме такий вибір, і чи можуть вони звертатися до вас? Так, дійсно, зараз і велика кількість і клінік, і в тому числі, і ми робимо, це дійсно на сучасному рівні. Обмежені в плані консультацій дійсно є люди із районів, з інших міст і регіонів України. Стараємося надати допомогу якісно, добре, і оцінку нам може дати лише пацієнт. Ми самі собі оцінку не можемо робити, а найкраща подяка – це добрий зір наших пацієнтів. Найкращу подяку ми чули в сюжеті тих пацієнтів, які вже прооперовані, які дійсно відчули, що до них настільки по-людяному ставляться в міському відділенні мікрохірургії ока міської клінічної лікарні номер 3, що люди нарешті зрозуміли, медицина може бути позитивною для пацієнта. Андрій Ігорович, я вам дуже дякую за таку цікаву, змістовну розмову. А ваші побажання всім тим, хто ще до сьогодні, можливо, шукає того лікаря і той метод, який дозволить якісно бачити зір? Так, моє побажання в тому, що якщо людина відчуває погіршення зору або якісь симптоми, які добре мішають нам бачити, то своєчасно звертатися до лікаря за допомогою. Вінницький міський центр мікрохірургії ока, що в міській клінічній лікарні номер 3 на Старому місті, надає якісну, високофахову, сучасну офтальмологічну допомогу. Якщо маєте проблеми очей різного роду, а зокрема катаракти і глаукоми, звертайтесь, вам допоможуть на високому рівні. Це той рівень, який дозволяє пацієнтам відчути якість офтальмологічної допомоги, що в Америці, що в Європі і навіть у Вінниці. Нехай щастить і будьте здорові!